Фарбуються стовпи, щоб вони виглядали як нові. Яна Козубська приїхала з Німеччини. Щороку на канікулах вона зголошується попрацювати волонтером. Малярство її захопило, іншої роботи не хоче. Я ніколи не мала досвіду з малювання чогось подібного, тому мене це дуже захоплює. Мені дуже сподобався цей музей, бо тут чудова нагода ознайомитися із сільською архітектурою України. Амелік Бенд приїхав із Туреччини. Зачищає зашпакльовані в колоні дірки, щоб колона виглядала привабливіше. Пече сонце, але хлопця не спиняє. Погода дуже нагадує турецьку. Робота не складна і мені подобається. Отут були тріщини. Це все вони наново защепотурили. Багато були опавші оці облицювальні ці камені. З цієї сторони взагалі практично все зняли і наново будуть на цемент класти ці каміння. Ні в Німеччині, ні в Туреччині подібних музеїв немає, тож робота в рукинях для них ще й пізнавальна. Я бачила старі будинки в багатьох країнах, але таких автентичних, як тут, ніде і ніколи. Вражає, що тут жили по 10 людей і спали на підлозі. Я хотів ознайомитися з культурою інших людей і попрактикувати англійську, а це найкраще в міжнародній обстановці, і вибрав Україну. Про поїздку прочитав в інтернеті. Більш важча робота у словака і француза. Вони укріплюють основи опор брами. Антуан цементує, а Віктор підмуровує бетонні плити. Там ми старе позняли і тепер на ново робимо мур на стоп. І муруємо, і бетонуємо. І кладемо каміння. Type of work. Робота цікава, але маєш бути фізично підготовленим, тому що потрібно впоратися з цементом, принести каміння, яким обкладати, щоб воно гарно виглядало. Interesting and fun because we have to find the right match, the perfect stone or try to do. Антуан Сюгіта в Україні вперше, хоча про нашу державу багато чув від українських студентів у Франції. Можливість поїхати знайшов на сайті громадської організації і вирішив попрацювати волонтером. А Віктор Рогач в Україні не вперше, живе в Словаччині за 70 кілометрів від Ужгорода. Каже, в нас хороші люди. У Франції аналогів таких музеїв немає, є якісь камені, які вважають історичними пам'ятками. А роботу, яку маю тут, виконував хіба що в себе вдома, тому мені дуже цікаво попрацювати саме в музеї і допомогти. І музей, то очень цінне. Цінне музей, наприклад, коли б було то музеєм у Словакії, то цінне музей. Волонтерська місія у Волинському скансені вже другий рік. Інвесторів музей немає, тому підмозі благодійників тут дуже раді. Музей не фінансується, а лише дотується обласною радою на 1/3 наших потреб. Нашими силами ми не зможемо справитись. Коли музей скансени у Польщі є 26, у нас є 7. І там працює в такому музеї, як у Любліні, 78, а в нас працює лише 12 зі всіма сторожами і обслуговуючим персоналом. І їхня допомога міжнародного табору волонтерів нам дуже корисна. А Давид прилетів аж із Мексики. На Волині його місія – викорчовувати зарослі. Каже, так працював і вдома. Для мене це не важко, я саме те роблю в Мексиці, тому звик, тільки в нас кущі нижчі. А заодно й нагода скуштувати свіжих яблук, правда, сорт не дуже. На Волинь Давид прилетів без нічого, після прильоту речей не виявилося. От-от обіцяють повернути, тому опіку над ним взяли організатори табору. Але ці втрати, каже, ніщо в порівнянні з тим, що приїхав в Україну. Я вибрав цей табір, бо дуже хотів приїхати і побачити Україну. Саме в онлайні роздивлявся міста України, натрапив на проєкт, який мені сподобався. І люди тут дуже милі. Починається дощ, і молодь ховається в давній українській хаті. Хто п'є чай, а хто пробує білити. Галина Бідношей показує, як правильно. Найважче – стелю. Отак, одне та одне.
Я теж в такій хаті виросла, до 9 класу жила. Білили ми теж, ми глиною білили. І мені завжди подобався цей запах. Свіжо побіленої хати. Це не тільки мені, це навіть приїжджали з міста от люди, от, коли вони заходили в свіжо побілену хату. Не знаю, нема слів передати. Цій хаті розповідають, 116 років вона має комин, а значить жили в ній заможні селяни, а поруч курна хата, в якій опалювали всередині і грілися димом. У такій жили бідні люди, обидві хати й досі обжиті. А загалом тут є і господарські споруди, і млин. Усі 10 будівель посеред дендропарку на 17 гектарах відтворюють давнє українське село, повноту якого доповнюють соняшники і свійське птаство. Брак коштів, фінансування, брак спеціалістів, які б могли відтворити, реставрувати предмети старовини. Були ми колись в Голландії. Сучасним матеріалом відреставрована та чи інша будівля. Тобто йдеш по старому місту, по старому селу, в стару будівлю заходиш. Ніби як це от 300 років назад. Живуть і харчуються волонтери в дитячому таборі. Цього разу в них майстер-клас з ліплення вареників. Тісто місить Меліх із Туреччини, а розкатує мексиканець Давид. Не без допомоги, звичайно, пані Галини. Як ліпити вареники, показує перекладачка Ольга. Потрібно закріпити з двох сторін, щоб вареник не розварився. Усіх волонтерів відшукав чоловік пані Галини Валерій Бідношей. Їх порадили йому закордонні партнери як представникові громадської організації. Зараз особливого ажіотажу до України немає. Ви знаєте, якщо минулі роки, там років 10-15 тому, до нас приїжджало 100 і більше волонтерів в різні табори, в різні регіони України, то зараз дуже мало подається заявок. І тому я вважаю, що музей, який такого плану, такого типу, як в Рокинях, він буде гарантовано привабливий для іноземних волонтерів. І тому, скажімо так, це реальна допомога. Приїхали іноземці-волонтери на Волинь на 2 тижні. Окрім майстер-класів, для них заплановані безліч екскурсій і гостювання на фестивалі «Бандерштат».